Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Кака Шебези, і сьогодні я, Анна Марія, розповім вам про ще одну книжечку, прочитану мною в Сполучених Штатах Америки. Вона називається «Founding Mothers», що можна перекласти як «матері-засновниці». Ви знаєте, що в американській історії існують так звані батьки-засновники держави. Так оця історія якраз про їхніх дружин. Профілі 10 дружин американських батьків-засновників. Насправді цікаво, що тут не всі 10 історій жінок саме пов'язані з батьками-засновниками. Насправді тут згадуються 4 президенти, ще, які теж були частково батьками-засновниками, 4 власне батька-засновника, один соратник, якщо можна так сказати, Франкліна, і ще один чоловік, який був лоялістом, тобто, власне, тим, хто підтримував Велику Британію і не хотів відділяти Сполучені Штати від імперії. Автором цієї книжки є Пол Золл, і надрукована була вона у 91-му році в якомусь от спеціальному національному центрі у Вашингтоні з дослідження, значить, засновників Америки. Чому мій вибір пав на цю книгу? Тому що вона маленька. В бібліотеці було декілька книжок про матерів-засновниць, і всі вони досить таки були товсті, з маленьким шрифтом, і я вирішила, що таку величезну книгу мені не здолати, тому я обрала найменшу з них. Але я помилилася. Чому? Тому що, по-перше, вона не така цікава, як мені чомусь вважалося. Я думала, що тут мають бути якісь... можливо, я очікувала на якийсь феміністичний підтекст, або наратив, але тут його немає. І ця книжка, метою її автор пише у вступі, що метою цієї книжки є розказати ці історії жінок їхніми власними словами. Що мається на увазі, що автор базується на текстах, написаних цими жінками, це переважно листи. Тобто він реконструює їхнє життя і стосунки на основі цих листів. І, відповідно, кожна історія жінки, вона починається з авторської біографії, він розповідає про цих жінок, а потім майже стільки же або навіть більше тексту займають листи, які фактично, уривки з листів, які фактично повторюють те, що було написано до того, але складною англійською мовою 18-19 століття. Тому цю другу частину я вже не змогла читати, десь на середині джинсі на п'ятій, я вже здалася і листи їхні не читала. Але загальне уявлення про цих жінок все ж таки отримати можна. Якщо говорити про щось спільне, що я побачила усіх з цих жінок, це, по-перше, те, що більшість з них переважно мало довге життя. Тобто вони там помирали вже, коли їм було 75 років, 80 років, зазвичай переживаючи своїх чоловіків. По-друге, це те, що вони дотримувалися традиційних таких гендерних ролей, помічниці свого чоловіка, підтримки його. Вони добре грали цю роль першої леді або просто дружини дуже впливового чоловіка в суспільстві. Тобто нічого такого, крім однієї історії, насправді, яка тут є, нічого незвичайного я не побачила. І ще один момент – те, що більшість з них мали багато дітей. Одна жінка, наприклад, мала 12 дітей. Останню свою дитину вона народила, коли їй було 46 років. І фактично в неї більше не було дітей, тому що її чоловік помер. Звичайно, що це накладає дуже серйозний відбиток на життя цих жінок, які мали опікуватися не тільки хазяйством, не тільки займатися, допомагати своєму чоловікові або там робити прийоми на сотні людей в Білому домі, але ще й займатися доглядом за своїми дітьми і намагатися забезпечити їм освіту гарну. Ще один момент, який теж мене вразив, такий спільний, це про те, що переважно всі вони не були дуже заможними. Дуже часто в історії закінчується тим, що чоловік був у боргах, або він помирає, залишає дружині борги, або майно конфіскують, і відповідно дружина залишається на вулиці, або ще якісь такі історії. Тобто всім більшість цих жінок їм довелося якось
думати про своє матеріальне забезпечення і, звичайно, про матеріальне забезпечення своїх дітей. В одних випадках діти були добрими, так би мовити, ставали нормальними громадянами, там теж чогось досягали і в політиці, і в економіці, і в інших випадках діти були алкоголіками і спускали потім навіть те майно, яке вдалося зберегти після смерті чоловіка. Але історії різні, але по-своєму цікаві. Отже, зараз я спробую дуже коротко охарактеризувати оці 10 жінок, точніше ці 10 історій, які я прочитала в цій книжці. Вони розташовані в хронологічному порядку, тому, відповідно, ми так і будемо йти. І перша жінка, яка згадується, це Дебора Франклін, дружина Бенджаміна Франкліна. Цікавий факт, вони не були офіційно одружені, вони знаходилися в так званому common law marriage. Що це означає? Ну, що вони офіційно не були одружені. Але всі знали, що вони чоловік і дружина. Чому? Тому що перший чоловік Дебори, він кудись зник. Точніше, він не зник, а він втік. Він був у боргах, щось там в нього, здається, якщо не помиляюся, азартні ігри він грав. В принципі, тут в книжці сказано, що навіть конгресмени, які жили у Вашингтоні, то окрім прийомів та азартних ігор, власне, там нічого не було, що робити. Ну, працювати, звичайно, але щоб розважатися, то тільки прийоми в президента і азартні ігри. Тому, мабуть, це було дійсно проблемою на той час. Отже, її чоловік втік, і ніхто не знав, де він знаходиться. І довгі роки від нього не було жодної звістки, і тому, відповідно, Дебора не могла одружитися з Бенджаміном Франкліном. Чому? Тому що якби він з'явився неочікувано, тоді б їх засудили за те, що вони одружені не один раз, а декілька разів, і це було заборонено законом мати декількох дружин або декількох чоловіків. Але якщо б він не повернувся, але його визнали, але дізналися, що він помер, то тоді, відповідно, всі борги, які в нього були, вони автоматично переходили на дружину, і вона була б зобов'язана їх сплачувати. Тому вона з ним не розлучилася офіційно, да? Він кудись зник. Ніколи потім вже не повернувся, але і це завадило їм з Бенджаміном Франкліном теж одружитися офіційно. 44 роки вони були одружені, і 25 з цих 44 років Бенджамін Франклін провів у відрядженнях і переважно у Лондоні. І поки Бенджамін Франклін був у відрядженнях, керувала всім його бізнесом його дружина Дебора. І в них, значить, був спільний магазин, в них була друкарня, дуже така серйозна, причому з філіалами в різних містах, і система пошти. Так? Франклін також завідував поштою, і це було дуже зручно, вони дуже гарно налагодили оцю роботу друкарні, навіть починаючи від того, що їхня ж родина, да, вона мала такі місця, де виготовляють папір. Да? І починаючи від папіру, і фактично до розповсюдження поштою їхніх друкарського продукту, да, вони все контролювали, і відповідно це відбувалося швидко. І тому, звичайно, ми знаємо, що Бенджамін Франклін він був досить заможною людиною і досить впливовою. То така непересічна жінка Дебора Франклін. Далі мова йшла про Марту Вашингтон, зрозуміла теж, да, дружину Джорджа Вашингтона. Вона була удовою, і Джордж Вашингтон був її другим чоловіком. Вони прожили разом 41 рік. Ну, такі цифри просто страшні, як на мене. На жаль, обидвоє їх дітей померли не в дитячому віці, але в досить молодому віці, там у 30 років чи щось таке. І Марта Вашингтон славилася своєю гостинністю. Вона була першою леді. Першою леді. Да? Тобто Вашингтон був першим президентом, і вона фактично розуміла, який тягар відповідальності на ній лежить, як на жінці, як на дружині президента. І вона, значить, намагалася, всі говорили про те, що вона намагалася do her best, да? Тобто найкращою бути в усьому, що вона робить. Саме вона запровадила традицію щотижневих прийомів у резиденції президента, і конгресмени із задоволенням туди ходили поїсти вечерю. Чому? Тому що зарплатня була в них настільки маленька, що вони не могли дозволити собі, значить, розкішне життя і, значить, віддавали перевагу прийти поїсти до подружжя в Вашингтоні. Наступна жінка – це Грейс Геллоуей. От вона, власне, є дружиною того самого лояліста. Да? Її чоловік Геллоуей, він
коли сталася війна за незалежність, він, значить, втік до Британії. А вона з їхньою донькою, вони вдвох втекли, а вона залишилася в Америці. Чому? Тому що в неї був спадок від її батька. І вона подумала, що якщо вона поїде, то, звичайно, що все майно конфіскують. І її донька, єдина донька, вона залишиться, зрештою, взагалі без жодного спадку. І саме для цього вона залишилася в Америці. Причому, що там цікаво було, дійсно майно конфісковували, і будинок, в якому вона жила, будинок її чоловіка Геллоуея, так само не хотіли конфіскувати, а конфісковували. Да? Але вона стояла до кінця. Переважна більшість дружин інших лоялістів, вони просто збирали речі і йшли собі, да, куди там вони могли піти. Але вона не пішла, вона до останнього сиділа в будинку, довела, значить, патріотів до того, що вони вломилися до неї в будинок і змусили її силою, значить, вийти, що, звичайно, було дуже некрасиво. Це був великий резонанс, що як так можна, значить, з жінкою поводитися. І зрештою вона ще після того, як полишила такий свій будинок, який конфіскували на користь держави, вона ще подала до суду, що, типу, неправдиво конфіскували її будинок. І через 12 років вона той суд виграла. Але через 12 років, але виграла. Тобто жінка була така, не з слабких духом, якщо можна так сказати. Ебігейл Сміт Адамс, дружина президента Адамса, вважала, що освіта є дуже важливою для жінок. Вона сама формальної освіти не мала, але в її батька була величезна бібліотека, яку вона майже всю перечитала, тому вона була надзвичайно освіченою і вважала, що її доньки так само мають бути освіченими. Але вона вважала, що жінка має мати знання утилітарного характеру. Для чого? Для того, щоб допомагати своєму чоловікові. І вона говорила якраз оцю фразу, яку на сьогоднішній день, мабуть, дуже багато людей знає, про те, що за кожним великим чоловіком стоїть велика жінка – мати, дружина або донька. І вона повністю відповідала цій ролі, всіляко підтримувала президента, так само організовувала різні прийоми, ну і була, так би мовити, його Вандеволл, да, якщо говорити словами групи «Оазіс». До речі, родина Адамсів були першими мешканцями Білого дому, який на той момент був ще недобудований, але вже був. Наступна жінка – це Мері Моріс. Вона походила з найбагатшої родини у Філадельфії. І чоловік її теж був дуже багатий. Коротше, вони були дуже заможні. І, в принципі, її чоловік вважається, що врятував Америку. Чому? Тому що він позичив державі величезні якісь гроші. І потім він став чимось на кшталт міністра фінансів і дуже вдало виконував свої обов'язки. Наприклад, він скоротив витрати уряду з 18 мільйонів доларів до 5 мільйонів доларів за 3 роки. І його дружина, значить, була дуже впливовою, вона була подружкою Марти Вашингтон, значить, і вона їй всіляко допомагала, коли та була перша леді, теж любила, значить, робити прийоми, оце все організовувати. Але потім стався якась економічна криза сталася в Америці, і її чоловік збанкрутів. Причому з боргами він ще 3,5 роки сидів в тюрмі за борги, а дружина якимось чином мала виживати. І зрештою вона на власні гроші, коли чоловік вже вийшов, він там не зміг знайти собі роботу, і зрештою вона його утримувала до кінця життя на власні гроші. І цікаво, що вона теж була такою світською дамою, останній свій прийом вона відвідала, коли їй було 75 років. Сара Лівінгстон Джей. Її охарактеризовують як дуже емоційну жінку, але ще вона була гострою на язик, і що вона така була взривна на противагу своєму чоловікові, який був такий дуже спокійний, і, значить, всі дивувалися, як взагалі він з нею може жити. Але, ну, вже склалося, як склалося. Вона усюди їздила за своїм чоловіком, на відміну, наприклад, да, від Марти Вашингтон, в Європу, то в Європу, значить, з Європи, то з Європи. І така була дуже-дуже світська дама. Енн Рендольф Моріс. Оця жінка, вона вибивається з усього контексту, да? Це та, про яку я вам говорила на початку відео. Вона одружилася зі своїм чоловіком, говернером Морісоном, коли йому було десь там 56 років, а вона була його вдвоє молодшою. Говорили, а він був холостяком, причому таким, з такою репутацією, значить, що дуже багато жінок в нього було, але він жодною не одружувався. І от він одружився, значить, з цією Енн. А Енн, насправді, теж була, ну, ще та штучка, якщо можна так сказати, про неї говорили, вона була бідною. І
Моріс, він її найняв в квітні. Він її найняв слідкувати за будинком, ну, бути як гувернанткою такою головною, да? А вже до Різдва вони одружилися. Так от, у неї була дуже погана репутація, тому що ходили чутки, що вона неодружена, народила дитину, скоріше за все, від чоловіка своєї сестри, бо вона в цей момент мешкала в, значить, у них, і що оцей чоловік, значить, свою незаконно ненароджену дитину вбив, ну, одразу після народження. І оця тягнулася ця ситуація за нею, там щось про неї розповідали, і ще щось, і ще щось. І начебто було все ок, але коли вона одружилася з Морісом, родина Моріса, розуміючи, що всі його гроші та статки, вони за його смерті, а зрозуміло, що він помре раніше за неї, да, вони перейдуть до неї, то вони вирішили, що треба щось робити. Спочатку вони були просто незадоволені їхнім одруженням, але коли в них народився син, їхня єдина, власне, дитина, то вони, значить, підмовили брата, чоловіка, сестри написати величезного розгромного листа чоловікову Моріс, де він, власне, оце все й описував, і що вона там хотіла отруїти того брата, і щось там із сестрею, що з сестрою внести, щось не склалося, і так далі, так далі. На що Моріс дуже стримано відповів, що я це все знаю, вона мені розказала, що до того, як ми одружилися, тому ви можете тут ля-ля, да, але мене це не стосується. Але мені сподобалася, наприклад, реакція цієї Енн Моріс. В принципі, я собі взагалі не уявляла, що таке може бути. Що вона робить? Вона пише листа заперечення всім звинуваченням отого брата, значить, чоловіка її сестри, на 4000 слів. Копіює їх і розсилає всім охочим, в тому числі і пресі, разом з копією листа, от оригінального листа того чоловіка. І, типу, всі, хто хотів знати, значить, про цю її долю, про цю історію, вони всі могли почитати обвинувачення брата чоловіка і її власне заперечення. Ну, коротше, зрештою, не вдалося родичам, ну, зруйнувати, так би мовити, її родину, да? Він не розлучився, Моріс не розлучився з Енн, вона, звичайно, його пережила, і дитина, власне, отримала, зрештою, спадок від батька. Але історія, як на мене, неординарна. Марта Джеферсон Рендольф, донька Джеферсона, іншого президента. Оце, власне, та жінка, яка народила 12 дітей. Власне, її син був першою дитиною, яка народилася в Білому домі у 1806 році. Чому? Тому що батько запросив на декілька років пожити, значить, от родину своєї доньки з чоловіком з великою кількістю дітей до себе в Білий дім. І вони там всі разом проживали, і, власне, один з її синів народився саме там. Взагалі цікаво, що Джеферсона теж часто описують як в спогадах, як президента, який грався з дітьми. Да? Чому? Тому що в нього було купа онуків, і вони постійно від нього щось хотіли, і от він, значить, там проводив якісь бесіди з людьми, і тут прибігали діти, і він, значить, з ними грався. Ну, тобто, такий дуже гарний образ президента-дідуся, якщо можна так сказати. Цікаво, що це єдиний приклад, коли шлюб її розпався, наприклад, в цій книжці. Да? Тобто, чоловік, коли Джеферсон вичеркнув її чоловіка зі свого заповіту, бо вважав, що він буде, що в нього багато боргів, і, відповідно, його доньці нічого не залишиться, то чоловік Марти, він пішов з родини. Пішов, був губернатором штату Вірджинія 2 рази підряд, а потім, коли Джеферсон повернувся, але прожив з родиною лише 2 роки. Ну, і все одно Марта, вона залишилася без грошей, якимось чином, знову ж таки, не знаю, чесно кажучи. І цікаво, що 2 штати, Південна Кароліна та Луїзіана, взяли її на власне утримання. Тобто вона все своє життя отримувала кошти від 2 американських штатів і, власне, жила на ці кошти. Долі Медісон, теж дружина президента, другий шлюб в неї був з ним, відновила щотижневі прийоми, які започаткувала ще Марта Вашингтон у Білому домі. Теж така дуже світська дама була. Навіть говорила, що вона на межі зваблення спілкувалася зі своїми гостями, значить, конгресменами та іншими політичними діячами. Вона завжди використовувала ці прийоми для того, щоб пролобіювати президентські програми якісь або призначення певних людей, яких вона вважала, значить, правильними на певні посади. Цікаво, що у 1814 році британці захопили Вашингтон.
в тому числі і Білий дім, і підпалили його. Але Доллі Медісон винесла звідти найголовніше, що було. Це столове срібло, секретні папери і портрет Джорджа Вашингтона, який вважався на той момент вже народним скарбом. Тому вона вважається теж такою серйозною жінкою, яка вберегла найголовніше, що було в американського народу. Коли вона вийшла на пенсію, тобто перестала бути першою леді, вона все одно продовжувала робити прийоми у своєму маєтку, який знаходився неподалік від Вашингтону, і всі туди дуже сильно любили їздити. І вона також допомагала наступним першим леді та донькам перших леді, якраз навчала, так би мовити, їх у цій ролі, да, першої леді. І остання жінка, про яку розповідає ця книга, це Елізабет Гамільтон. Це, мабуть, єдина історія, ні, не єдина, але така показова романтичного кохання. Да? Тут описується, значить, які листи вони писали один одному, і як було все добре. Гамільтон, він воював десь, вона, значить, залишалася вдома, знову ж таки, керувала його статком, все, управляла його маєтком. Але згодом Гамільтон зізнався, що він один раз переспав з іншою жінкою, що вона його звабила для того, щоб її чоловік, тієї жінки, його шантажував. Ну і, звичайно, що це дуже вразило дружину Елізабет Гамільтон. Але, наскільки я розумію, вони дожили все ж таки разом своє життя якимось чином. І взагалі вона описується як людина, яка мало спілкувалася з людьми. Вона не любила прийоми, не любила виїжджати, і тому про неї, мабуть, і інформації менше, ніж про інших жінок. От такі цікаві історії життя дружин, батьків-засновників США. З вами була Анна Марія. Підписуйтеся на наш канал і до зустрічі!